і ми у доповіді дещо ширше. Вона називається «Роль вищих навчальних закладів у працевлаштуванні осіб з особливими освітніми потребами». Ну, я одразу, коли готувався до цього круглого столу, відкрив такі основні наші закони. Це закон про освіту і закон про вищу освіту. В перших статтях містяться дві зовсім різні дефініції даного поняття. В законі про вищу освіту написано, що особа з особливими освітніми потребами – це інвалід, який потребує додаткової підтримки в сфері освіти вищої. А в законі про освіту вже пишеться, що це не інвалід, а просто особа, яка потребує додаткової підтримки в освіті. Ну, на мій погляд, потрібно, якщо застосовуються дефініції в національному законодавстві, то вони повинні, тим більше, що це два закони, повинно, ну, певним чином, вони повинні бути однакові дефініції. Також я проглянув, є проєкт постанови, який перелік таких осіб передбачає з особливими освітніми потребами. Ну, там не тільки особи з інвалідністю, там ще є і особи, які проживають на тимчасово окупованих територіях, временно переміщені особи, діти-біженці і таке інше. Тобто це той комплекс молоді, який потребує нашої додаткової уваги. І на мій погляд, саме вищі навчальні заклади повинні створити умови не тільки для навчання, для освітніх різноманітних реалізацій їх потреб, а і щоб по закінченню навчання у певному навчальному закладі підготувати таким чином цю особу до того, щоб вона працевлаштувалась за тим фахом, за яким вона отримувала дану освіту. Тому можна в цих законах про освіту і про вищу освіту передбачити обов'язок керівника даного вищого закладу в тому, щоб він забезпечував або сприяв у працевлаштуванні даної категорії громадян. Ну, а стосовно, як фахівець з галузі трудового права, хочу відзначити, що у нас є на даний час доволі соціально спрямоване трудове законодавство і законодавство в сфері зайнятості населення. Просто воно слабо виконується. Якщо б всі ці норми, які були прописані і в законі про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю, і в кодексі законів про працю, і в законі про зайнятість населення, якщо б вони виконувались, повірте мені, ми б жили в іншій державі. І тому я вважаю, що саме на контроль за виконанням цих вимог законів потрібно скерувати діяльність уповноважених державних органів. Дякую за увагу.